Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Німо із того, як росіяни гадають, що напасти на одну з країн НАТО – це таке, як два пальця об асфальт. Давайте спершу послухаємо, а потім пригадаємо собі інші їхні певні заяви. А Польщу можна поставити на коліна за один час. Конвенціональним оружием, вернув її в кам'яний вік. 50-60 стратегічних об'єктів можуть бути уничтожені за 20 хвилин. І Польщі – ні. Там більше нічого не буде. Там не будет водоснабжения, там не будет электричества, там не будет военных баз. Все. Она вернется в каменный век. И для этого не надо вводить войска. То есть если будут военные действия, России не надо тратить жизни, чтобы танки шли на Варшаву. А что там искать? Ну, что искать, это уже знаем. Незачем. Ну, нам треба розуміти, що ці заяви, вони розраховані на російське суспільство, яке досі вважає, що якщо посадити якогось там російського військового на танк, то він на тому танку обов'язково доїде до Берліна. Ні, іноді вони доїжджають до українських кордонів, а потім повертаються додому вже на цинкових таксі. Я отут, знаєте, переглядала це відео і думала, а що ж вони там говорили в лютому минулого року про Київ за 3 дні? А що це вони розказували? Що скільки там етої України? А що це вони розказували 24 лютого у себе в телеграм-каналах, отих пакосних писали, що все, Одеса вже все, Київ уже все, бойовики вже у центрі Києва, Лечини на Хрещатику. Що ж, де ж вони, що вони до Польщі вчепилися? Може би вони за ось ці свої слова трошки відповідали? Насправді, слова російських пропагандистів, вони дуже часто не відповідають реальній ситуації і використовуються ними лише для того, аби російському суспільству додати трохи отої величі, знаєте, тої великої держави, якої їм зараз усім не вистачає. Через те, що Росія от не змогла виконати своїх тактичних і стратегічних цілей на території України, анонсували вони там десь великое наступлення, і от на Сході це їхнє великое наступлення вперлося в українські сили оборони. Так, очевидно, це війна, і нашим оборонцям важко, нашим захисникам дуже вдячні за те, що вони зараз захищають нас від ворога, але ворог трохи прорахувався на наше з вами щастя. Вони, направду, думали, що зайдуть на територію України, тут половина здасться, а половина взагалі їх рада бачити. Ні, не вийшло ні з першим, ні з другим, наша боротьба триває. Завтра Петун буде розказувати щось там про якісь побіди до дня річниці так званої спеціальної воєнної операції, як вони війну називають, і буде робити вигляд такого задоволеного перемогами вождя, задоволеного перемогами, яких у нього немає. Є тільки жести доброї волі. Цікаво, чи про них він згадає. Зміїний, Херсон, Харків, там, де українські сили оборони так надавили, що ті тікали, аж п'ятки за ними горіли.